Командувач британської армії Ентоні Радакін порадив українській армії цього року зосередитися на ударах по Криму та флоту РФ. Адмірала цитую видання Sunday Times. Військовий переконаний, що ключ до завершення війни лежить саме у Криму. Чому так важливо знищити Керченський міст і чому він досі не розбомблений? Думки експертів збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Битва за Крим може стати найважливішою у цій війні. Навряд чи на півострів зайде українська піхота, але тиск на цю територію може змінити все докорінно, впевнені західні військові аналітики, зокрема і колишній командувач військами США у Європі Бен Ходжес. І найочевиднішою ціллю йому видається Керченський міст. Його звели у 2018 році, через 4 роки після незаконної анексії Криму. Споруда з'єднала український півострів та материкову Росію і стала головною артерією постачання військ окупантки. Ним перевозять і солдатів, і зброю. Блокування моста зробило б Крим ще вразливішим до українських атак. Для оборони півострова Росії довелося перекидати війська з інших напрямків. Якби українці могли перерізати ланцюг постачання по Керченському мосту, то росіяни опинилися б у дуже слабкому становищі. Путіну довелося б обирати між зброєю та хлібом. То який вибір він зробить? Путін назвав Крим священною землею Росії. І якщо він її втратить чи втратить можливість забезпечувати півострів, то дуже ймовірно, що йому самому настане кінець. Тож, якщо знищення Керченського моста настільки важливе, чому досі цього не сталося? Дві спроби від початку війни вже були, але жодна із них не завдала фатальних руйнувань. У жовтні 2022-го там підірвали заміновану вантажівку. Через це міст закрили на кілька днів, але дуже швидко відновили односторонній рух, а за 7 місяців туди повернули звичну пропускну спроможність. У липні торік споруду атакували українські морські дрони. Вибух серйозно пошкодив настил та опорні бази. Але знову ж таки обмежений рух відновили за кілька днів. Якщо ви хочете знешкодити Керченський міст так, щоб це вже було остаточно, бо раніше вже руйнували певні його частини бомбами у вантажівці та іншими, скажімо, геніальними імпровізованими методами. А росіяни досить швидко його ремонтували і сильно злилися. Тобто це дуже складна ціль. Мости дуже складно завалити, особливо бетонної конструкції. Цю переправу будували так, щоб вона витримувала інтенсивний рух транспорту, зокрема й вантажного. Міст складається із 2 частин – залізничної, з подвійною колією та автомобільної з 4 смугами. Їхня довжина близько 6 кілометрів. Стоїть конструкція на 7 тисячах сталевих та бетонних стовпів, а її центральна частина зведена на острові посеред Керченської протоки. Розмір, міцність та витривалість споруди робить її знищення надважким завданням. Щоб вивести міст із ладу на місяці, потрібно дуже багато вибухівки. Тобто це не просто кілька ракет Storm Shadow, які поцілять в кількох місцях, чи щось таке схоже. Я собі уявляю, як українці зібрали повну кімнату інженерів та експертів і вивчають слабкі місця, щоби досягти бажаного ефекту. Це має бути комбінація чинників. Можна залучити людей, ракети, дрони. Тобто я наголошую, що це дуже серйозно. Операція, і вона потребує багато часу та ресурсів, і не буде багато шансів для її повторення. Найефективніший спосіб підриву цього мосту, як і будь-якого іншого, було би закладення вибухівки одразу в кількох критичних місцях. Але це неможливо через цілодобовий контроль. Інший, дієвий і більш реалістичний варіант – масована атака за участю кількох десятків ракет. Для неї потрібна не лише високоточна далекобійна зброя, але й потужні боєголовки. Найкраще з цим впоралися б американські «Атакамси» та німецькі «Тауруси», яких Київ досі чекає від партнерів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.